Вітаю в ефірі телеканалу «Відкритий», працює прес-центр. В студії з вами я, Наталія Гейман, і зараз ми поговоримо про те, як добре провести літо, якщо не працюють дитячі табори. Яка ж є альтернатива? І розкажуть нам про це пластуни. Олександра Полянчикова, речниця скаутської організації «Пласт», Іван Дейнега «Пластун» та Рада Лісніченка, вихователька та мама пластунів. Доброго дня! Доброго дня. Доброго дня. Літо в розпалі, ви такі засмаглі, відпочили. Що робили? Ну, ми подорожували. Куди, з ким, як? В дитячому таборі не були, правильно? Ну, от, не були. Не були. Куди подорожували і з ким? З сім'єю ми подорожували, сплавлялися на байдарках, на сапах, ще на роверах. Це прикольніше, ніж їздити в дитячі табори і там вставати там в 7-й ранку на зарядку, там на руханку? Ні. Ні, не прикольніше? Що прикольніше в дитячому таборі? Так. Ну, але ж ти дивись, такий засмаглий, відпочивший, готовий вже, напевно, до школи чи не готовий? В 5-й клас так. В 5-й клас готовий. Круто. Розповідайте, Олександра, детальніше, що це таке було? Як каже Іван, що, мабуть, не настільки радісно було б, як в компанії друзів, так, пластунів. Насправді, це такий був на початку карантину вимушений дещо формат, через те, що всі в таких умовах, ми не могли зустрічатися, ми не могли проводити масові заходи, але нам дуже хотілося підтримати наших вихованців і дорослих, і молодь, які до нас залучені, і проводити якісь формати, які дозволяють онлайн події. І так у нас народився проект «Мандрівний червень», який був націлений в першу чергу на взаємодію в родині. Оскільки вже опинились батьки, дехто не по добрій волі в таких умовах, що цілими днями доводилось проводити час вдома з дітьми, то ми намагались це якось урізноманітнити і зі свого боку додати такого інтерактиву. Пригадаєш, Іван, які були конкурси в нас? Ми впродовж червня щотижня викладали на сторінці завдання, які повинні були виконувати родини. Впродовж місяця до нас близько 25 родин долучилось, якби це без того ми не давали ніякої гучної реклами, суто серед свого пластунського середовища. Але це родини не ті, що в пласт. І пластові, і нові до нас навіть. Ті, хто хотіли потрапити в пласт, але через карантин не могли, вони все рівно долучались до виконання цих інтерактивних завдань. Щотижня в нас були завдання для родин. Також ми долучили пластунів до участі в міських конкурсах від Дніпровської міськради, там було багато різноманітних творчих конкурсів. І отак от щотижня, якби за це вони отримували, звісно, бали, щоб це їх якось мотивувало, стимулювало. І за підсумком були родини-переможці, які там отримували призи. Розкажи детальніше про конкурси, в яких ви брали участь. Ми брали, в конкурсі там співали. Співали, тоді відео знімали, про що ви? Танці. Танцювали, дехто був. Малювали, читали. О, дехто був там юними тренерами, проводили руханки, спортивні заняття, такі інтерактивні в онлайні. Сестра твоя що робила? Ну, здивуй. Пекла хліб. Пекла ух хліб. Ух ти. А Іван що завдання? Кабачковий торт. Нічого собі, а чого ти сьогодні прийшов без кабачкового торту? Я не знав, що треба. Наступного разу знай, приходиш з кабачковим тортом. Рада, скажіть, будь ласка, отакий формат відпочинку, він для дітей, ну, скажімо, цікавий? Чи просто це от вимушена така форма дитячого, да, літнього відпочинку і все? І наступного року ви би так не експериментували? Ми думали, що це більш вимушений, але нам хотілося дуже, щоб саме родини були разом. Приходячи додому, щоб батьки не сиділи вдома, а рухались і пізнавали щось нове, тому ми давали завдання не просто, наприклад, поїхати на роверах, а поїхати в якусь конкретну локацію, побачити щось нове, бо родини звикли зазвичай в звичайному, особовому такому стандартному форматі відпочивати. Це був якийсь новий виклик, хтось перший раз став на ролики, хтось перший раз там поїхав на Західний, відкрив для себе, там хтось в Богородицьку фортецю перший раз побував на екскурсії. Там. І таким чином ці бали очінювались трохи дорожче, ніж їхній звичайний відпочинок.
І тут для нас було навіть цікаво бачити, як родини креативили, видавали якісь такі рецепти, якісь відосики знімали для себе нетипові. Для нас там це було вах, і англійськомовні записували привітання і дітям з інших країн, там з інших пластових осередків. Ну, звісно, всі рахували свої бали, в кінці раділи подаруночком, хоча вони були більш символічні. Тому я думаю, що ми цей формат продовжуємо і надалі в якомусь такому вже вигляді і офлайн, і онлайн. Так, ще в нас була дуже цікава акція протягом червня – це зустріч з героями. Ми її назвали «Герої серед нас». Нашою метою було показати дітям, що герой – це не хтось, хто стоїть на пам'ятнику, в медалях, і ніхто про нього нічого не знає. Нам хотілося сказати, що кожна людина на своєму місці, в своїй професії може бути сильна, може давати якісь виклики, в першу чергу, над собою. І діти, вони вчаться не на словах, вони вчаться на конкретних прикладах. І вони мали змогу не тільки наші вихованці, а будь-хто, це була така відкрита акція, долучитися до онлайн-зустрічей, засипали наших запрошених гостей тоннами питань, і в чатах писали, і так питали, живі історії, вони дітям дуже заходять, батьки підключалися з конспектами, записували рекомендації, так, як спілкуватися з дітьми. І от цю акцію, я думаю, ми навіть із вересня ще раз будемо продовжувати. Хоча теж на старті це був такий дещо експериментальний формат, тому що почався карантин, звісно, ми швиденько сходини перевели в онлайн, діти скреативили, самі попросили, що вони хочуть одні для одних онлайн майстер-класи проводити, ну, але там пройшов, минув квітень, травень, ми бачимо, що вже ці формати, якби так, вони ще досі цікаві, але вони якби змістовно себе вичерпують. І от народилася ця ідея запрошувати таких людей, яких ми вважаємо для себе героями, спілкуватись з ними. І дійсно, ми думали, що це більше буде якийсь формат там, ну, для молоді, для дорослих. Ну, діти з задоволенням, залюбки, отець Дмитро Поворотній нас виступав. Хотіла спитати, хто був? Юля Курочкіна, потім пластунка наша з Завдіївки, Тетяна Асадова, Денис Сурков, медик. І дуже багато було моментів, які перекликалися, там діти запитували, а чи не боїтесь ви, там, да, бо багато з цих людей на фронті бували, і все. Ну, я думаю, що це такі були дуже змістовні зустрічі. Єдине, що зараз розпал літа, все рівно діти хтось в селі, хтось іще, і важко вже всіх в онлайні збирати, тому ми так, поки що відтермінували цей проект, але насправді ми побачили дуже великий відгук. Іван, ти був на цих зустрічах? Ти дивився ці конференції? Так. Скажи мені, що ти для себе зрозумів от від тих людей, яких ми називаємо героями, там, живими сьогодні, які ходять між нами? Що ти для себе найцікавіше пізнав? Я пізнав, що там от Денис, який був там медик, він розказував, що коли він був, ну, на війні, то він спасав людей там тисячі. І мені у мене виявилось одне запитання, і як він це робить? І як? Що він сказав? Навчав інших, так? Так. Він викладав тактичну медицину, і тому до нього, як він говорив, що багато хто з бійців, які там в першій хвилі були мобілізовані, і коли вже потім після повернення вони отримували ці знання, то багато хто навіть говорив, що могли би ще когось зі своїх побратимів врятувати, якби вони одразу, йшовши на війну, мали ці знання і ці навички. Там. Скажіть мені, будь ласка, оцей мандрівний червень, угу. Да? Куди от крім, там, от я почула, західний, де ще мандрували родини і що пізнавали, що відкривали для себе? Для мене дуже цікава локація. Я особисто туди не потрапила, але по відгуках це були Діївські плавні. Це за житловим масивом Парус. Ну, якось так воно наче не дуже популярне, але там така розкішна природа, там багато птахів, зелено, піщані пляжі. І хто от туди потрапив, то взагалі просто в захваті були родини.
Як обирали родини оці місця? От, ну не знаю, там по місту там свого проживання, чи яким чином це відбувалося? Трошки не так. Це обирав пластовий провід. Тобто ми ті, хто вигадали цю акцію, і мета була така, щоб люди подорожували до якихось нетривіальних місць. Ну, скажімо, там не просто виїхати з сім'єю покататись в парку на велосипедах, так, а якусь відвідати локацію таку нестандартну. На жилмасиві Західному там знаходиться найвища точка Дніпра, і теж там, хоч ми й давали геолокацію, ну, для декого це був квест віднайти там цей пункт тріангуляції, знайти його там, зробити біля нього селфі. В хащах, в комарах, в кліщах, прибратися. От просто пласт якийсь садист, насправді. Відправляють, не знаю куди, робити не знаю Ми що. Просто любимо виклики. І карантин – це такий час, коли хотілося показати, що в нас тут є коло вас, прямо. Вибирали місця, коли легко добратися, в кого є автомобіль, в кого немає. І зрозуміти, що краса, вона ось поруч. І не обов'язково їхати кудись далеко, воно є в нас, у нас в області, навіть в межах міста. Ну, насправді ж, дивіться, Пласт – це ж велика організація, всеукраїнська, національна. То скажіть мені, що в інших містах відбувалося, як в інших регіонах України? Що вони, що робили там? Так само кожна область придумувала свої якісь зустрічі в онлайн. Хтось робив сходини з іншими станицями з Австралії, з Фінляндії, з США. Таким чином знайомили між собою дітей. Хтось проводив соціальні проекти там, і на екологічну тематику, там, і підтримували сім'ї. І медиків підтримували, і сім'ї там, де є старше покоління, і ми теж трошечки допомагали, тобто Київська станиця, в них був і є проєкт, вони виготовляли захисні екрани для медиків, потім розгалужена система по всій Україні, все це розвозилось, і в Дніпро передали, ми теж розвезли по медикам, тобто приймали і таку участь по мірі власних сил. З того, що найбільше запам'яталось, один із перших форматів, який стартанув, це були ватри онлайн. Тобто ці там з гітарою біля вогнища. І туди дійсно, ну, от коли заходиш в YouTube, було видно, коли люди коментують там, я з Дніпра, з Києва, з усього світу просто, Америка, Австралія, дуже-дуже багато всіх. І воно, ну, настільки отак от таке піднесення було, хоча начебто в онлайні, але ж співали ті пісні, які знають українці по всьому світі. І це було дуже круто. Діти теж наші там під'єднувались. Такий дуже душевний формат. Так, одна та сама пісня, але коли вона співається різними акцентами, так, з різних круто, країн. Круто. Ну, літо ще попереду, ще півтора місяці відпочинку, теплих днів, сподіваюсь. Які плани? Що далі думаєте робити? Ну, з того, що на національному рівні зараз є такий формат онлайн-таборів, коли там діти чи молодшого віку, це як новаки до 11 років, чи старше юнацтво до 18 років, заповнювали реєстраційні форми, зголошувались, і вони потім отримують від організаторів табору завдання, отримують пакет матеріалів там, ну, для якихось там майстер-класів. От. Сьогодні стартував табір «Академія допитливого вовчика», називається це науковий екологічний табір. Наперед дитина отримає коробку для хімічних дослідів, для лабораторій, і в онлайн-режимі протягом тижня все це виконується завданнями, вона потім заробляє або не заробляє вмілість. Так само вечірні ватри з якимись там вкусняшками, з піснями під гітару. Ну, але це робиться окремо від цієї компанії, да? Це там, ну, з батьками, наприклад, ну, та, так, там, так. В своєму колі. Це так? В онлайні, але реєструватися могли пластуни, і не тільки пластуни, з усього світу. Цей табір вже ювілейний, він завжди проходив, як і всі табори, в звичайному форматі, а тут підлаштувалися під ситуацію. Що, я ж знаю, що ви плануєте наперед всі свої події, всі свої таборування. Що відмінилося цього року? От найцікавіше, що от за чим ви жалкуєте? Іван, за чим жалкуємо? Що відмінилося? Табір. Табір?
Той, що мав бути як підсумок року, двотижневий табір для різних вікових категорій, на жаль, ми в даних умовах ми його не можемо провести, цей табір. А якщо перерахувати всі заходи, то, мабуть, пальців рук не вистачить. Це і спартакіада в області мала бути, і свято весни, і табір на воді, і табір новацький, і табір юнацький. Єдиний табір, який нам вдалося зберегти, це в серпні ми поїдемо в сімейну мандрівку на Тернопільщину. Дозволять нам карантинні умови. Як це відбувається сімейна мандрівка? От, ну, минулого року ти ж був, Іван? Так. 3 дні ми мандрували Тернопільщиною, там по найвіддаленіших локаціях, коли ми навіть намагалися їх пробивати на Google Maps'ах, ніякі гугли нічого не зчитували. Тобто нас місцеві екскурсоводи по таких, ну, якби дуже цікавих місцях возили. А потім ще 4 дні ми були в Карпатах. Мандрували там, підіймалися на полонини, жили в наметах. Ну і це все теж з сім'ями. Табір називався «Як виховати дорослого». Да. Діти були дуже мотивовані. Іван, ти став дорослим після цього табору? Дорослим ні, але навчив батьків. А батьки були не дорослі, так? Ну. Ну, не настільки, як тобі б хотілося. Так. Зрозуміло. А скажіть, будь ласка, ну от якісь, можливо, рекомендації, поради для тих, хто поки що не входить в організацію Пласт, да, от ще літо попереду, як провести гарно час, якщо не доєднуватись до вас, наприклад. Ну, звісно, ви можете зараз сказати, давайте всі в пластуни. Ну, але ж зрозуміло, що і ви не всіх зможете охопити, і не всі зможете долучитися. Тим не менш, поради від вмілих відпочивальників для людей, які хочуть ще провести гарний час. Мені здається, треба кожен день пробувати щось нове. Нове робити разом з сім'єю, нове робити самостійно, писати собі списочки мрій і втілювати їх. Іван, що би ти порадив дітям, які зараз сидять вдома на канікулах і нічого не роблять? Ну, хоч би виходити кожен день на двір на прогулянку. Олександра? Я теж плюсую до родинного формату. Часто він буває недооцінений через те, що батьки зайняті на роботі, діти там, поки на період школи, півдня в школі, півдня по якихось гуртках, а в вихідні, ну, хто коли має час, хто не має час, але я люблю таку фразу говорити, що якщо час не виділяти, то сам собою він не з'явиться. Тому раджу виділяти цей час на сімейні активності. Якщо комусь бракує ідей, заходьте до нас на сторінки. Ми завжди радо ділитимемось. Якісь непрохідні кащі. Найближчим часом ми анонсуємо такий же онлайн-марафон до Дня Незалежності. Там теж буде і про мандри, і про вивчення історії. Тому... будь ласка, долучайтесь. Якийсь був фідбек від батьків, не пластунів, да, які от долучилися до мандрівного червня? Що вони говорять, пишуть, не знаю? З того, що мені особисто говорили, то дуже сподобався формат і таке відчуття, як на одній хвилі. Тобто абсолютно різні люди, абсолютно різні сім'ї, але це, що вони там виконували однакові завдання, десь оце таке змагальне оцей дух, дуже воно так виявилось об'єднавчо. Батьки, от скажіть мені, Рада, на рівні з дітьми робили це, чи хтось комусь піддавався? Батьки на рівні з дітьми, і було різне. Інколи батьки були мотиватором, тим моторчиком, та, і підтягували до себе причепчики дітей, особливо кого багато, двоє-троє дітей в сім'ях. А інколи було навпаки. А тата, коли ми поїдемо, а давай туди, а давай, от ми ще на роликах не каталися, давайте покатаємося. І батьки часто самі від себе не очікували, що вони теж так можуть. Виявляється. Так. Дякую вам за те, що ви до нас завітали. Я бажаю вам гарного продовження літа, бажаю вам цікавих, яскравих ідей. Іване, я думаю, що ти зі своєю сестрою ще приготуєш і хліб, і смачний якийсь пиріг, і прийдеш до нас в гості. Шановні телеглядачі, як бачите, альтернатива дитячим таборам є. Завжди можна знайти можливості, час для того, щоб провести гарне літо зі своїми дітьми, зі своїми друзями.
головне, зробіть перший крок назовні, і тоді світ вам посміхнеться і відкриється для вас різними фарбами і різними несподіваними пригодами. Як ми бачимо, пластуни це доводять на власному досвіді. Залишайтеся в гарному настрої, будьте здоровими, радійте, тіштеся гарній погоді і любіть один одного. Дякую за увагу.